розпечатаємо, хлопці. Оце, Анатолій, ваші 4 коробочки до нас прийшли. Нарешті можу фотозвіт зробити. Бензопила, 2 генератори і там коробочки. Зразу кажу дякую за те, що виконали нашу просьбу. Бо дійсно трохи туговато. Це перша бензопила. Світтясь. Нова. Винімай шини. Прямо з магазинчика. О, і навіть не одна, а дві бензопили. Дві бензопили в одній коробці. Знімайте, хлопці, далі. Так, так, строй. Скотчем, заклей назад, да, по камню. Зараз, блядь, пішли, це подекує. Піднімай. Відключати далі. Так, показуйте, що там, хлопці. Так. Я зрозумів, це печечки якісь. Свічки. Свічки, а це дивись, як на. А, ну це підставку. Оце, щоб палити і підігрівати мене. Так, в сторону дужить. Так. Це масло. Я так зрозумів, до генератора. Балончики газові. І рукавиці. Вроді нічого там немає. А, і турнікет. Ну, давай, розрізай, відставай. Шкарпетки. Шкарпетки. Труси. О. Да, нижня білизна вже нас не помішає, хлопцям. Все, лежіть поки місць назад. Так, вскривайте. Вскривай одного, вони одинакові, ці два генератора. Сьогодні вже один буде працювати. Бо так як тут, а світла немає, а зв'язок треба підтримати. І з друзями, і ті, що напередку, з рідними, і в нас світло. Достаньте одного, візьміть, вийміть. І там масло. І масло є. Ну, другого генератора ми не будемо розпечатувати. Хай буде запечатаний. В наборі це йде. Це він. І масло. Класно, дякуємо. Слава Україні. Слава Україні. Разом ми переможемо. Дуже-дуже велике вам дякую за вашу підтримку. Дякую вам всім. Доброго дня. І ще наші побратими допомагають нам лопатками такими. Прийшли, отримали. Держаки, дві сукірки. Коробиці зарядні просили ми, щоб заряджати безпровідну болгарку на акумуляторах. І масло. До бензопилу. Дуже вам за це все дякуємо. Будуть мати чим хлопці працювати. Слава Україні!